Багато наших споживачів оформили, ті, що не можуть сплачувати по цій ціні, яка є на сьогоднішній день, оформили субсидії. І досить таки дало можливість нашим споживачам не мати великі суми заборгованості. Ну, є, скажімо, люди, які там не платять, а є, я ж кажу, люди, які платять і ще й отримують субсидію, тобто питань. Ну, розумієте, скажімо, ну, нема вже такого, як було раніше, коли заборгованість, наприклад, у нас складала там 35 мільйонів в опалювальний період в місяць. Нема, зараз у нас вже ці суми йдуть, звісно, 100 мільйонів заборгованість. Але з урахуванням ціни, то ми вважаємо, скажімо, що ну, досить таки, ну, не найкращі розрахунки, але могли б і бути гірше. То, що ми очікували, якщо наші споживачі пам'ятають, ми очікували в літній період, робили аналізи, що заборгованість Хмельницької області може сягнути там і 300, і 400 мільйонів. Ну, нема такого, ну, маємо 130 мільйонів.